Маруся в нашому ефірі сказала важливу річ, що зараз взагалі, на її думку, применшується значення слова «атовець», так, люди, які воювали, ну, на її думку, з них роблять уже не героїв, і далеко не героїв, а швидше антигероїв, а ті, хто був проти них, стають героями. Ваша думка з цього приводу? Ви відчуваєте такі процеси, що відбуваються в українському суспільстві? Вони є... перебільшуємо, Маруся. Доброго вечора всім. Вони є логічними, бо передвиборча кампанія президента була «Мир любою ціною, до миру біжимо», і це за це треба відповідати, бо 73% людей сказали так, дай нам цей мир. Але пан президент на сьогодні не розуміє простої речі. От в мене, чесно вам скажу, сотні дзвінків сьогодні, вже і зараз піднімаємося, бо дивися, образили. Піднімаємося, беремо. То коли дзвонять мені ті, хто кажуть, піднімаємося, то я знаю, хто це. Коли вони піднімляться і зроблять якийсь крок, то це далеко не Маруся Звіробій, яка в Фейсбук говорить. Ці люди роблять роботу і зроблять. Продовження того, що говорить Руслан, ми не відчуваємо, от відчуйте, що таке війна. От Маруся Звіробій, насправді, щоб ви знали, ми з нею особисто знайомі, це людина, яка стріляла в напрямку ворога, бо вона мала контракти, які були бойові контракти. Вона мала бойові розпорядження на передовій в окопі. Тобто вона стріляла, її могли вбити, і вона могла вбити. Ця війна не була 10 років тому назад, 15, і ми її вилікували, вирвали зі себе і з неї вийшли. Ми в ній кожен день. Десятки тисяч людей кожен день в війні перебувають. І отак просто президент Зеленський каже, в нас її немає. Це неправда. Вона з нас нікуди не вийшла. Ми завжди емоційні в своїх словах. Що я, що вона, що інші хлопці. І ви вірите, що країна нічого не робить для того, щоб насправді оцю в наш внутрішній біль, відчуття несправедливості, яке є, коли люди от віддали своє життя, все віддали, а бачать, що воно все не так. Прокурор як крав, так краде. Митник як барижив, так і барижить. Негідник як сидів, так і сидить далі і насміхається. От що в цих людей відбувається? В мене є сьогодні в підрозділі бійці, яких додому взагалі не можна повертати з війни. Ви вірите в це? Їх не можна вернути з війни додому, бо я знаю, що вони завтра зроблять. Вони людське життя заберуть отак просто в когось. Просто за образливе слово, просто за якусь ситуацію, яку вони будуть вважати, що вона є неприйнятною. Сьогодні мені, як командиру, важко стримувати людей і казати спокійно, в нас країна, русські підійшли. Це, напевно, спецоперація, яка розхитує ситуацію, і вони завтра ведуть війська. Якщо ми завтра рухнемо Майдан, в нас армія руська стоїть повністю оточена країна зі всіх сторін. Ви розумієте, що відбувається? І сьогодні Зеленський, як президент країни, себе поводить настільки непрофесійно, як на мене, безсовісно, і він нас тренує на щось, що ми просто як державники кажемо, хлопці, спокійно. От спокійно, спокійно, не приймаємо рішення, заспокойтеся. Ну, я боюся подумати, що буде, коли таким, як нам, як лідерам якихось середовищ, хлопцям, не вдасться стримати тих людей, які вже сьогодні, зараз візьмуть зброю і почнуть з неї стріляти в наших містах. Ви зрозумієте, що відбувається?